Держава у збитках. Більше 40 мільярдів гривень та майже 150 мільйонів доларів. На що могли б піти ці гроші? На нові дороги, лікарні, школи. Проте у бюджеті їх немає. А на додаток Україна ще має за це заплатити. Кому і за що, і до чого тут міжнародний комерційний арбітраж? Дізнавалися кореспонденти сьогодні. Люди з транспарантами біля Офісу президента влаштували акцію протесту. Це неправильно, коли з державного бюджету людині, яка є олігархом, відшкодовується, так би мовити, за наш рахунок. А зараз таких громадян України та ще декілька країн, як Коломойський, через своїх людей організовує схеми, за якими вугілля купляють за цінами значно вище ринкових. Так говорять пікетувальники про державне підприємство «Центренерго». Воно закуповує вугілля та продає електроенергію промисловим підприємствам. Віднедавна там новий керівник. Змінилися і постачальники вугілля. Окрім держкопалень, тепер його купують і фірми «Нафтафорс», яка належить до групи «Приват». Причому закупають задорого, а кіловати на підприємства тієї самої групи продають нижче собівартості. Відомо, що купується вугілля у компанії «Нафтафорс» по 2500. Тобто собівартість вже зростає десь близько до 2 гривень 10 копійок за 1 кВт-годину. Продається ж дана електрична енергія на заводи групи «Приват» близько по гривні 60. Ми отримуємо близько 2 мільярдів збитку на рік. І це державні збитки, а отже збитки кожного українця. І це втрати лише на поверхні. Є й інші. Підприємство «Укрнафта» продає сировину. Через промислові артерії державної «Укртранснафти» вона потрапляє на нафтопереробні заводи, а потім на АЗС. Якщо всі етапи контролюють свої люди, можна непогано заробити, а держава хай підраховує збитки. З одного боку, Коломойський взяв під контроль в свій час «Укрнафту», а з іншого боку, непрямим чином контролював і «Укртранснафту», тобто був його, використовуючи його слово, там знаходився зрозумілий йому менеджмент. Постачалася нафта на підприємства, які називають «Роги і копита», а з іншого боку, у компанії «Рога і копита» купувалася нафта, причому, знову ж таки, гроші туди перераховувалися, але нічого натомість назад не отримувало. Таким чином виникало подвійне пограбування цього підприємства. А ще раз скажу, при такому розкладі вони фактично і мали можливість ще й не платити податки. Приблизна цифра від експертів – 40 мільярдів гривень. Державне підприємство годувало не тільки Україну. Судіть самі. Згадайте 2015 рік, коли вночі біля «Укртранснафти», де змінили керівника, з'явився і відомий олігарх. Хотят поменять директора, пожалуйста, в установленном законном порядке. Хочу задать вопрос, как в Украине, в Киеве, в центре города происходят рейдерские захваты в стратегическом предприятии русскими диверсантами. І дійсно. А ще був Кременчуцький нафтопереробний завод, який належав компанії «Укртатнафта», а постачала туди сировину закордонна фірма «Татнефть». У 2007 році був такий Кременчуцький НПЗ. Він був, скажімо, акціонований, і частка його офіційно була придбана «Татнафтою». Це компанія, яка займалася постачанням важкої сірнистої нафти, але Коломойський тоді здійснив рейдерське захоплення цього підприємства. Компанія «Татнефть» через рейдерське захоплення тепер має претензії до держави Україна. Мовляв, держава не вберегла заводу. Признана была международным арбитражом незаконность отчуждения акций. Общая сумма иска превышала $1 миллиард США, там $1,2 миллиарда, если не ошибаюсь. Пока удовлетворили лишь 122 миллиона. Есть несколько вариантов. Первый вариант – украинское государство платит. Вариант 2 – истец пытается, заручившись решением арбитража, взыскать имущество государства Украина в разных юрисдикциях. І саме ці чорні схеми із державними підприємствами і не влаштовують мітингувальників. Я громадянин України, який сплачує податки, і з цих податків будуть покриватися
збитки, які понесе держава. Ці люди проти того, щоб за чуже збагачення на десятки мільярдів мала заплатити Україна і заплатити з бюджету, себто з кишені кожного платника податків. Юлія Дроник, Олександр Давиденко. Сьогодні канал Україна.